Використання поліетиленових пакетів давно стало буденним явищем у житті сучасного українця. І зручно, і практично. Але, як відомо, медаль має дві сторони. Негативом у цій ситуації виступає екологічний фактор. Тому що період розпаду поліетилену становить близько 100 років. У нас зараз немає системи переробки такого сміття, ну принаймні там в Рівному немає системи переробки сміття, і воно переробляється тільки методом складання, утрамбовування. Тоді виникає питання, якщо це не переробляється, якщо воно не розкладається, то для чого нам, ну, своїм же дітям підпорчувати цей світ? Автор проєкту «Без культів» Валерій Гусак знайшов альтернативу вирішення даної проблеми. Беремо, звичайно, ось такий от паперовий пакет. Період його розпаду в землі – місяць. Тобто через місяць в землі від нього сліду не залишиться. А якщо ми говоримо про звичайну упаковку, де треба положити там якісь яблука чи хліб, чи що ще ми купили, то значно краще це зробити ось такий пакетик і не смітити за собою. От з цього і виникла ідея проєкту «Без кульків». І не просто розмови, а от звичайного життя. Тобто в житті замінити поліетиленові кульки, замінити ось таким паперовим пакетом. Ще один варіант – заміна пакету на екосумку, яка слугуватиме набагато довше і окупить себе вже через 2 місяці. Ціна такої сумки – від 25 до 50 гривень, тобто близько 20 пакетів. Від моменту створення проєкту вже минуло 2 тижні. За цей час кількість однодумців збільшилася до 100 чоловік, розповідає Валерій. Ми вирішили запитати у рівнян, чи готові вони до такого ноу-хау. Можливо. Дивіться, скільки вони будуть коштувати. Готові. А обґрунтуйте чому? Чому гігієнічно, правильно, все без мікробів і акуратніше. Ну, екологічно чистіше, ніж пленка. Там нету всяких паразитів. На бумагі менше паразитів, ніж на пленці. А ви розповісти чому? Тому що це більш екологічно. Звісно. А обґрунтуйте, будь ласка, чому? Чому? По-перше, коли йдеш по вулиці, ці кульки скрізь літають. Ну, паперові теж слідно будуть літати, але все одно у нас буде чистіше місто. Ну, я думаю, що я не люблю такі, ось такі кульочки. Але ми змушені її використовуватися, тому що іншим у нас купили. А якщо є, то вони дуже дорого коштують. Як бачимо, більшість рівнян схвально ставиться до ідеї жити без кулька. Далі діло за підприємцями, у чиїх силах змінити екологічну ситуацію на краще. Олександр Підубний, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.